Структура відео у TikTok та монтаж. Почнемо зі структури. Як ми вже говорили у попередньому уроці, структура відео в нас по довжині від 6 до 3 хвилин, від 6 секунд до 3 хвилин. Коли ви розпочинаєте, можете стартувати навіть з коротких роликів, просуватися до роликів, бачите, що там за рахунок аналітики, що там добрі перегляди, добре додивленість, відсоток додивленості, залученість аудиторії, можете збільшувати. Тому що вам важливо навчитися підтримувати увагу аудиторії, щоб їм було цікаво спостерігати, що ж буде в цьому відео, сподіваних поворотів, що ж буде далі. Якщо ви одразу хочете якісь великі відео, то я вам раджу спробувати огляди, якщо особисто це ваш якийсь лайф-блог. Це що стосується великих довгих відео. А так, стартуємо з маленьких та звеличуємо. Стосовно монтажу. В Тіктоці найголовніше – це збирати вершки. Люди туди приходять не думати. Чесно, вони приходять отримати швидку, корисну інформацію. Прийти та щоб їх розважали, щоб їм розповідали, щоб їм давали вже висновки, щоб їм було цікаво з першої секунди, з перших 2 секунд. У вас дуже мало часу, бо стрічка TikTok, вона сформована з відео, та кожен намагається бути якимось унікальним, залучати і ще раз залучати. Тому, щоб отримувати цей ефект, вам необхідно, якщо ви, наприклад, формуєте розмовні відео, так? Вам необхідно записали та прибрали все зайве, екання, бекання, всякі такі не дуже гарні слова, якась повторююча інформація, щось таке нецікаве. Тобто, якщо, наприклад, в наших уроках я можу повторювати багато разів якусь фразу, бо я роблю на неї акцент, я хочу, щоб ви зрозуміли, так? Тобто, це формат уроку, то в TikTok-ці це не формат уроку, це формат постійної такої розважального контексту, навіть якщо це щось корисне. Тому прибираємо все зайве. Залишаємо найголовніше – вершки. Далі, звісно ж таки, граємося з кадруванням. Це база взагалі для монтажу будь-яких відео, як Reels, так і уроків, будь-чого, щоб захопити увагу, особливо, як коли у вас один і той самий фон. Нам необхідно, щоб людині було цікаво дивитися. Так, не обов'язково прикріпляти, як тут прасують речі, чи що ще, як дуже багато таких відео в TikTok, щоб залучити увагу більше, так? Але нам необхідно робити крупний план, середній план, ближче, далі, зробити зміщення, так, інверсію зробити. І це все буде допомагати дивитись довше людині. Навіть якщо ви порівняєте відео, не відео, а фільми там 50-х років та фільми зараз, ви побачите дуже яскраву відмінність. Не у якості, ні, це зрозуміло, що різний час, різна якість зйомки. А в тому, що як швидко змінюється картинка наразі, та яка вона була статична тоді. Отже, людей наразі потрібно набагато більше залучати, тому саме таким чином ми монтуємо наші відео у TikTok. Наступний пункт – це, звісно, заголовок. Заголовок, який повинен бути чіпляючим, тригерним, цікавим, бо заголовок, він або постійно є в відео, або він починається, відео починається з цього заголовку, та він якраз формує цю увагу в перші 2 секунди. Тобто він повинен бути якимось кричащим, тригерним, давити на боль і так далі. Тобто TikTok, він такий взагалі хайповий, тобто ми можемо сказати одне, там далі говорити про щось інше і так далі. Головне тут не заігруватися, та зрозуміти, яку аудиторію ви хочете, розуміти, яку аудиторію ви хочете на це залучити. Як ми говорили з вами про різні кадри, так само ми говоримо про тон вашого голосу. Зараз ви говорите спокійно, потім наростає динаміка, вона становиться більшою. Ви можете кричати, ви можете говорити тихенько. Тобто тон, тембр, чіткість – це все має вплив. Тобто динаміка не лише візуальна, але і за рахунок аудіо. За рахунок вашого голосу ви робите цю динаміку. Тобто це підходить вже для відеорозмовних 100%. Тобто кадрування в нас підходить як для розмовних, так і для оглядів чи якихось історій, чогось такого, так? То звук – це вже для розмовної
розмовного формату. Незважаючи на те, що TikTok – це відеоформат, так, це платформа, створена для відеомейкінгу, ми маємо все ж таки опис під відео, та тут, як завжди, ми оформлюємо заклик до дії, call to action. Я полюбляю для клієнтів, для себе залишати заклик до дії, це перехід на Instagram, тому що я все ж таки Instagram користуюсь більше, він наразі вже приносить прибуток, так, він більш бізнес-майданчик, бо його можна контролювати, як я вже говорила вище. Ну, заклик до дії може бути, люди переводять до телеграм-каналів, люди переводять до Інстаграму, переводять до профілю, закликають підписатися, задають питання, ставлять якісь опитування і так далі. Будь-яким чином залучають людину до дії. Чи написати коментар, чи підписатися, чи перейти на Інстаграм, записатися на вас на консультацію. Отже, яка мета може бути у відео у TikTok? Ми маємо два формати. Це формат для переглядів та підписників та формат для продажів. Чому ви думаєте, він різний? Так? Чому підписники нам можуть не приносити продажів? Тому що, коли ми, наприклад, експерт, як ми вже казали, вчитель, кондитер, маркетолог, хто завгодно, та коли ми розповідаємо на якусь тему, ну, дуже поширену, яка зрозуміла людям, навіть які конкретно не цікавляться вивченням мови, але воно просто цікаве за форматом. Звісно, ми охоплюємо більшу кількість людей. Ми охоплюємо і підписників, і вони підписуються за наш контент, а не за наші послуги. А якщо ми обираємо тему, яка більш вузька, яку зрозуміють саме люди, в яких таке є питання, така проблема, то це набагато менша кількість людей, але вона тепліша, як зі сторіс в Instagram ми з вами говорили. Тому тут вже стоїть вибір над тим, яку пропорцію робити в своєму TikTok. Чого робити більше, чого ви взагалі хочете від TikTok, так? Продажів, підписників, впізнаваності, так? І з цього зробити правильний пріоритет, яких відео у вас буде більше, яких буде менше, або ви формуєтесь лише на продажах, наприклад, у вас буде лише такі відео. Важливий лайфхак, який я хочу вам надати стосовно TikTok, це те, що TikTok – це взагалі не Instagram. Те, що підходить для TikTok, може спрацювати для Instagram, але взагалі не навпаки. Те, що ви публікуєте в Instagram, скоріш за все, взагалі не спрацюватиме у TikTok. Так? Тому що в TikTok ні естетичним відео, таким під музичку, естетик, траля-ля, ні якимось предметкам, тобто без якоїсь цікавої тригерної історії зверху, ви не цікаві. А звісно ж таки, це ні взагалі вашому перфекціонізму. Бо в TikTok все, що працює та історія такого більш аналітичного підходу, кількості і так далі, тому перфекціонізм треба трошечки пригнічити. Якщо є досвід, якщо є гроші на цей перфекціонізм, без питань. Але навчіться правильно робити фокус, чого ви хочете від цієї соціальної мережі.